Привет. Російський удар по торговельному центру в Кременчуці – це один з найбільш зухвалих терористичних актів в історії Європи. Мирне місто, звичайний торговельний центр, всередині жінки, діти, звичайні цивільні люди. Перед оголошенням повітряної тривоги там було близько тисячі людей. На щастя, наскільки це відомо, на цей час багато людей встигли вийти. Їх встигли вивезти. Але всередині ще залишались люди, працівники, частина відвідувачів. Вдарить.